Україна підтвердила свою повагу до суверенітету, територіальної цілісності Японії, включно з її північними територіями, які поки що перебувають під російською окупацією. Відповідний указ Володимир Зеленський підписав напередодні, якраз на ювілей кремлівського диктатора. Раніше окупацію Курильських островів Росією визнала Верховна Рада, а потім звернулася до міжнародної спільноти допомогти Японії повернути території. Крим – це Україна, Курили – це Японія. Вкрадені Росією по світу території треба повертати. Місяць тому Росія вкотре вирішила побряцати в регіоні зброєю. В рамках військових навчань «Восток-2022» Тихоокеанський флот провів вишколи з демонстративними стрільбами. А потім відзвітували перед вищим керівництвом з обов'язковим наголосом на спірних територіях. Акваторій масштаб дуже об'ємний, скажу так, масштабний. Це починає від Японського моря. И заканчивать, скажем так, восточными рубежами нашего государства, это вся Курильская гряда, то есть даже захватывая Тихий океан. Історії територіальних суперечок між Москвою і Токіо понад 70 років. Японія, що воювала на боці Третього рейху, формально не перебувала в стані війни з Радянським Союзом. Той натомість сам оголосив війну вже після падіння Берліна. У серпні 45-го США скинули атомну бомбу на Хіросіму. Того ж дня війну Японії оголосив СРСР. А вже за 10 днів, 18 серпня, на Курилах висадився радянський десант. На початку вересня Японія капітулювала, а свої війська з архіпелагу Союз так і не вивів. Як наслідок, мирну угоду Токіо з Москвою так і не підписав. Тож формально країни досі перебувають у стані війни. Японія при поддержке Советского Союза в 1956 году стала членом Организации Объединенных Наций, подписала и ратифицировала устав ООН, в котором есть статья 107, гласящая, что все результаты Второй мировой войны незыблемы. Спроби врегулювати питання та зрештою підписати мирну угоду вже у 21 столітті здійснювали тодішній прем'єр Японії Сіндзо Абе та беззмінний кремлівський господар Путін. У 2017-му лідери начебто погодилися вести спільне господарство на спірних островах. А два роки потому навіть обіцяли поставити, цитую, крапку в цьому питанні. Щоправда, тривалі діалоги нічим не завершилися, бо росіяни не захотіли віддавати вкрадені території. Я очень согласен даже с нашим президентом, что Курилы и вся Россия – это единое целое. А отдавать что-то, отрезать – это нет. Мы против того, чтобы произошла передача Курильских островов из поля русской земли, еще идущие с императорской России, под японское управление. Мы против этого категорически. Это наша земля. На початку повномасштабної війни Росії проти України очільник японського уряду Фуміо Кісіда назвав Курильські острови споконвічними японськими територіями. За два тижні Москва оголосила, припиняє будь-які мирні переговори з Токіо. Та що насправді, окрім імперських амбіцій, так приваблює Кремль у Курильському архіпелагу? Перш за все, це форпост для російського військового флоту, бо розташований на перетині холодної та теплої океанічних течій. Завдяки цьому протока ніколи не замерзає. А це вигідно для бойових кораблів і підводних човнів, які базуються у Владивостоку. Нині на Курилах є кілька військових баз. А ще тамтешні ґрунти багаті на поклади рідкісних і дуже цінних корисних копалин. Як от метал реній, який використовують для виготовлення надзвукових літаків. За останніми даними, на архіпелагу живуть близько 20 тисяч людей. Усі вони здебільшого заробляють на життя рибальством. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».